Житловий комплекс «Парковий квартал» у Ковелі. Ми створюємо для вас житло нового, європейського рівня. Ексклюзивний дизайн квартир, сучасні дитячі та спортивні майданчики. Зручна парковка, освітлена територія. Поруч є озеро, де буде створено рекреаційну зону. Надійний забудовник гарантує вам чудове житло за помірну ціну. Телефонуйте 068 300 20 10. Житловий комплекс «Парковий квартал». Живи відпочиваючи. Будівельна компанія «Інвестор».